Дивіться, але у нас ще цікава ситуація. Повітряні сили перестали вказувати точну кількість ракет Росії у звітах. Така зміна інформування відбулася на тлі викликів з перехопленням балістичного озброєння Росії через гостру нестачу засобів ураження для комплексів Петріот. Саме так пояснює цю ситуацію видання Bloomberg. А скажіть мені, будь ласка, от ви як людина з академічною військовою освітою, з профільною освітою ССО, з розумінням, як проводяться інформаційні кампанії, чи можете ви пояснити реальну користь від цього? Бо мені це нагадує фільм «Не дивись вгору». Ну це зроблено для чого? Щоб, наприклад, на Полтавщині не знали, скільки прилетіло по Одесі, чи, не знаю, в Умані не знали, скільки прилетає по Києву? Я просто не можу зрозуміти, як це покращить ситуацію для нас і як це погіршить ситуацію для ворога. Гарне питання, дякую. Це знов-таки, що стосується інформаційної гігієни. На жаль, з моєї точки зору, замовчена ситуація, скільки ракет полетіло, скільки досягло цілей, абсолютно не покращить ситуацію в інформаційному сприйнятті. Мало того, це шкідливо для підтримання настрою українського народу, бо існує величезна кількість інших джерел, які використовуються українцями, і це не тільки офіційний сайт повітряних сил, а існує величезна кількість телеграм-каналів, які завдяки витокам інформації з певних військових джерел все одно викидаємо цю інформацію, і увага до цих джерел значно збільшиться довіра до цих джерел, а безпосередньо джерела військові втратять це розуміння, цю підтримку. Мало того, можливо, це і черговий фінт влади, коли влада знищує довіри до армії з боку народу власними ж руками і формує через незрозумілі телеграм-канали, які будуть давати ту ж саму інформацію, і потім зможе що впливати на розум і серця українського народу для досягнення певних політичних цілей, які ставляться напередодні цієї осені. В мене таке запитання. Достатньо круто я закрутив, ви навіть не очікували, що влада власними руками формує переоцінювання довіри до армії, і тепер безпосередньо довіряти будуть там іншим джерелам, навіть не буду зараз їх перераховувати, аби не рекламувати, але в певних моментах це 100% має право на існування. Бо кому це вигідно? Українському народу ні, а владі вигідно, бо тепер вона зможе безпосередньо через інші телеграм-канали формувати свої меседжі і, скажімо так, досягати тієї мети, яку вони собі ставлять. Ну, от в мене це ж запитання, бо всі знають ці моніторингові канали, і всі знають, як вони системно будуть висвітлювати. А потім вони будуть формувати погляди українців. Бачите, ми вам тоді не брехали, і зараз не збрешемо. Оце найкраща людина, оце гарнюня, оце лапочка, оце от просто бубочка. За бубочку треба голосувати. Ну, щось таке може бути. Але дивіться, поки наша влада прагне одне, Росія прагне отримати в Україні керівництво, яке буде як мінімум нейтральним по відношенню до Росії. Про це заявив заступник голови ГУРМО пан Скибицький. Скажіть, будь ласка, це таке керівництво, щоб воно було лояльним, яке б і далі толерантно ставилось до того, що йдуть двушечки на Москву? Чи це таке, якому байдуже буде, якщо Росія згорить чортам? Просто хочеться зрозуміти. Ну, перше вже в нас є, друге, я сподіваюсь, колись згодом з'явиться. Але дивлячись на все, що відбувається, наскільки реально реалізувати в Україні грузинський сценарій? Чи можуть постійні заяви влади про те, що у всьому винні партнери, що вони на нас тиснуть, що там нам ракети не дають для того, щоб ми погодились на домовленості з Росією і все інше, що не допомагають нам, то вони можуть призвести до того, що розчарування у Заході трансформується у вибори такої влади, як буде аналогічно грузинської. Бо ми ж це вже бачили. В Грузії це, до речі, і спрацювало. Там почали розповідати, що Захід нам ніколи не потрібен, Росія поряд, вона нам допоможе, треба об'єднуватись. І з'явився олігарх, який це профінансував, Бдзіна Іванішвілі. А далі залишилось в Україні знайти такого олігарха. Особливо після війни і після того, як олігарх буде боротися з антикорупційними органами, які захочуть його наздогнати. То наскільки
імовірно, в Україні спроба почати вже запускати грузинський сценарій? Зарано казати 100%, що це має право на існування. Я думаю, що наступний місяць ми можемо з вами відслідкувати заяви нашого керівництва, якщо вони будуть нарощуватися в цій зеленій безнадії, називаємо так, да? То тоді з'явиться наступна програма «Зелена тоска», і яка безпосередньо достатньо серйозно вплине на українські голови, і з часом це може привести до того результату, про який ви говорите. Це має право на існування. Але, знов-таки ж, при тому, що більшість українців, на жаль, абсолютно не мають бажання і вміння робити правильні висновки з інформації, яка йде з різних джерел, а сприймають інформаційний планктон за чисту монету і жують його радісно, то для нас це на даному етапі загроза. Але поки є такі канали, як ваш, як і величезна кількість інших, які розповідають не те, що розповідають там телемарафон і їм подібні, то цей напрямок достатньо серйозно можна, скажімо так, заглушити. Тепер питання до влади, яким чином вона буде глушити нас. От бачите, сьогоднішній ефір вже нас достатньо серйозно глушить українські спецслужби. Ну це в інформаційному полі. Потім, якщо почнуть глушити ще фізично, там нещасні випадки з тими, хто виступає на цих передачах, тиск на їхніх родичів, тиск на них самих, можливо, навіть фізичне знищення цих осіб, таке також можливо, наскільки буде готова влада піти вперед, аби утриматись і нищити своїх політичних опонентів. Тому все в житті українського народу може змінюватися настільки, наскільки український народ це дозволяє. Якщо він радісно і мовчки жує той планктон і не хоче думати, задавати незручні питання, то так воно і станеться. А якщо питання будуть до влади гострі в інформаційному полі і на рівні точного кам'яка під страху нашого керівництва, то тоді буде достатньо складно. Але скажу так, влада навчилась маніпулювати, влада вміє чудово маніпулювати, і будь-які, скажімо так, пропущені ними голи швидко нівелюються за рахунок викидання в інформаційний простір певних таких цікавих моментів, і вже український народ абсолютно забуває, що він там хотів спитати, бо тут же ж показали, що цар крутий, бояри погані, і все в нас буде, післязавтра супер добре. Завтра буде хріново, ну це ж буде завтра, післязавтра буде краще. Я чому запитав? Дивіться, я спостерігаю цікаві тренди. Ну, по-перше, Захід поганий. Я от бачу, зараз деякі афільовані з Офісом президента блогери починають писати, якщо би Захід хотів нам допомогти, нам би дали стільки грошей і зброї, щоб ми вже перемогли. Я поцікавився і з'ясувалося, що взагалі Україна отримала вже більше, ніж $500 білйона допомоги від Заходу. Це, ну, немалі гроші, бо більше того, я щось не пам'ятаю, щоб хоч одній країні так допомагали, щоб давали таку допомогу, як Україні. Але розганяється інше. Далі будуть казати, нас навмисно стравили 2 слав'янських народи. Я коли це чую, я розумію, що це технологічно. Я ж розумію, ви теж розумієте, це технологія. І цю технологію намагаються вже прогрівати. Тому і запитую, бо мені здається, що Росія, яка не може здолати Україну на полі боя, буде намагатися здолати її технологічно в політичній площині. І от мене відверто насторожують ті українські політикани, які готові підігравати цієї технології. Ба більше того, я впевнений, що через деякий час будуть казати, бачите, нам не допомогли як треба. Ну, ніхто не буде ставити питання, чому там будинки в династії з'явилися, а не заводи Рейнметала? Чому перекидали гроші з ракетобудівної програми на велике крадівництво? Про це не будуть запитувати, будуть казати претензії до партнерів.
І оце може призвести до величезного розчарування в Заході. А що будуть розповідати, як вже кажуть, до речі, і ви це бачите, як і я, що нас в Європі не чекають, нас не чекають там, нам заважають, нам ставлять якісь умови. Що це таке? Ми реформи повинні провести. Ми повинні відмовитись від ручного керування судами. Як так? У нас така традиція. І далі народ буде підштовхувати до думки, що а давайте об'єднаємось з Росією і вжаримо от всіх цих ляхів, німців, французів. Ну це ж лежить на поверхні. І ця технологія йде з Росії, а прогріватися буде з України. За російські гроші, а ще комусь пообіцяють закрити очі на корупцію, якою він займався під час війни в Україні. Таке ж теж може бути. Провокативне, гарне питання, але ж, раз ви його задали, то ми його обговоримо. Дивіться, має право на існування 100%. І знов-таки ж, найближчі місяці покажуть, якщо в інформаційному полі ці меседжі будуть поширюватися, ми розуміємо, що є системна операція, як ми там сказали, зелена тоска, яка безпосередньо приводить до зламу в інформаційному розумінні українців питань боротьби українського народу проти Росії. І треба зрозуміти, що левова частка українського народу, вона, на жаль, достатньо апатично відноситься до війни, і вони вже стомились на війні, бо вони на той війні ніколи і не були, і не підтримували українські Збройні Сили, їм все одно в своїй більшості, який прапор висить над їхньою головою. І вони радісно підтримують певні напрямки. І пасіонарна частина українського народу, яка воює, яка підтримує ті, хто воюють, вони воюють, вони б'ються. Але навіть і серед них є певне розчарування, і дивлячись на такі меседжі, які частіше виникають, я от дивлюсь по своїм друзям-волонтерам, які ці речі уже, скажімо, продуктують і констатують факти, що щось багато у нас ждунов більше стало. Їх більше не стало. Просто вони стали більш активні. І все ж таки розставляння крапок над «і», що стосується так ти проти Росії і за нашу незалежність, чи тобі все одно? От треба вже безпосередньо це питання в пресі піднімати. Наскільки це захоче робити президент? Ну, він мусить це робити. Але з урахуванням того, що ми знов-таки ж не бачимо чітких стратегічних дій, та навіть не що дій, заяв з боку президента, а яким чином ми плануємо виграти цю війну, і завдяки кому ми плануємо виграти, і що нам треба зробити всередині держави, і при тому, що президент разом з своїм оточенням палець об палець не вдарив, що стосується підготовки населення, що стосується інформаційно-психологічного забезпечення цього процесу, я розумію, що мета цих людей не виграти війну, мета цих людей вибороти вибори після цієї війни. Тут я не заперечую взагалі, погоджуюсь з вами і скажу так, що попереджений – значить озброєний. І розумієш, що відбувається.